вас в ефірі Бессарабія ТВ Новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. В Болградському районі вшанували воїна, загиблого в зоні АТО. Перший кілометр нової набережної в Затоці відкрито. Громадськість Білгород-Дністровського проводить власну інвентаризацію об'єктів Міністерства оборони на території міста. У Білому місті на Дністрі відбулись свята на честь його покровителя. Про ці та інші події більш детально. Меморіальну дошку учаснику АТО відкрили у Болградському районі. Рік тому, в ніч з 13 на 14 червня, в аеропорту Луганська терористами був збитий літак Іл-76 Військово-повітряних сил України. На ньому перевозили особовий склад 25-ї повітряно-десантної бригади. Одним із 49 загиблих був житель села Оксамитове Болградського району, прапорщик Манулов Сергій Федорович. За період несення служби він неодноразово отримував відзнаки. 20 червня минулого року за особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Сергій Манулов нагороджений орденом «За мужність 3-го ступеня» посмертно. Односельці героя виступили з ініціативою увічнити ім'я свого земляка. З нагоди річниці його загибелі в селищі Оксамитове відбувся мітинг та урочисте відкриття меморіальної дошки, яку встановили на стіні школи, де він навчався. Війська берегової оборони провели ротні тактичні навчання зі стрільбами. Вони відбулись на одному із навчальних полігонів Одещини. До тактичного навчання залучалася рота морської піхоти окремого батальйону військ берегової оборони. Крім того, розвідувальний, артилерійський і танковий підрозділи та морська авіація. Сили відпрацьовували підготовку та ведення контрзасадних дій. В ході навчання рота морських піхотинців здійснила нічний марш з пункту постійної дислокації в район виконання завдань. Навчання стали одним із важливих етапів планової підготовки підрозділів військ берегової оборони до несення служби в зоні АТО. Їх особливість полягала в тому, що значна частина особового складу – це військовослужбовці 4-ї черги мобілізації. Як зазначили в Міністерстві оборони, поставлені під час навчання завдання були виконані. 13 червня було відкрито перший кілометр нової набережної в Затоці. Це відкриття стало справжнім святом з музичними і танцювальними номерами. В урочистостях взяли участь не тільки мешканці причорноморського селища, а й чимало відпочиваючих та високі гості. Це і не дивно, адже ця набережна має стати найдовшою в Європі. Символічну червону стрічку перерізали голова Одеської облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі та естонський бізнесмен Марсель Віхман, який є інвестором цього проекту. Тому хочу поблагодарити наших естонських друзів і їх українських партнерів. Якщо вже естонці сюди прийшли, значить вони знають щось таке, чого навіть ми не знаємо. Они напрасно никуда не идут. Очень отважные, но одновременно достаточно осторожные люди. И абсолютно очень не глупые. И они лучше всего чувствуют, где есть перспектива и будущее. 14 червня відбувся випуск Чорноморської флотилії юних моряків. Церемонія пройшла на фрегаті ВМС України «Гетьман Сагайдачний». Із завершенням навчання випускників привітали заступник міністра оборони, командувач Військово-морських сил України, міністр екології і природних ресурсів та голова Одеської обласної державної адміністрації. Губернатор Одещини акцентував увагу на необхідності вирішення питань, пов'язаних з розвитком військово-морських сил. Він також підкреслив важливість створення належних побутових умов для військових моряків та забезпечення їх житлом. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятної дошки з фотографіями українських військових моряків, які загинули під час захисту незалежності і територіальної цілісності України. Цього ж дня на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» відбулася нарада, присвячена питанням подальшого розвитку військово-морських сил України і соціального забезпечення особового складу флоту. Громадськість Білгород-Дністровського проводить власну інвентаризацію об'єктів Міністерства оборони на території міста. Олександрівські казарми, військовий госпіталь, будинок Ярошевича тощо. Перелік чималий – будівлі у напівзруйнованому стані,
Нікому до них немає діла. Міська рада таку ініціативу підтримала. Що вирішили робити із об'єктами, дивіться в наступному сюжеті. Будинок Ярошевича. У планах тут мав бути міський РАХС. Військовий госпіталь – гуртожиток для військових. Таких об'єктів, що знаходяться у напівзруйнованому та пограбованому стані у Білгород-Дністровському, чимало. Власники – Міністерство оборони, юстиції тощо. У нас тут же теж дом Ярошевича прийнят, і у нас є постановлення, що він прийнят в юстицію. Далі, точка. А рішення сесії було, для чого виділяли? Виділяли конкретно по строительству ЗАГСа. Точно так же госпіталь. Ми не поставили точку, щоб Кабінет міністрів об'явив, що це собственность, а щоб використовували конкретно, і нам тут дуже красиво розказували, о том, що тут будуть і робочі місця, і жилье, і, в общем-то, обеспечена сохранность. Депутат вважає, що рішенням Білгород-Дністровської міської ради необхідно чітко визначити подальше цільове призначення цих об'єктів, звернутися до Кабінету міністрів із проханням повернути їх у власність громади міста. Тут багато говорять об этом госпіталі, розказують. Хто-то видів воочию, що там твориться? Хто-то був там? Заходили туди, внутрі. Там розграблено, там так, я не знаю, що там твориться, там треба якусь охрану поставити. Для тих акерманців, які щодень проходять повз військовий госпіталь, давно не новина, в якому він стані. А от найкраще про нього можуть розказати поціновувачі ексклюзивних фото, які вже давно використовують декор будівлі як ретрофон. Нині все, що можна було з нього винести, давно вкрадено та продано. У нас тут є рекорд, є воєнні частини. Ну, пусть хоча б наряди там виставлять. Ну, щоб не сміли, не зашли, вже починіть. Нині, як зазначили депутати міськради, питання повернення об'єктів у власність міста необхідно негайно вирішувати. Інакше на них очікує руйнація. Шапська, полк стояв, столова, казарма. Написав, що ще дванчі письмо. Приїхав представитель, да, ні в коїм случаї, все должно бути. А ми туди ходили, щоб там був дом для престарілих людей. Там що було? Фінал. Нічого, все згоріло. Тетяна Бажинар, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Правоохоронці Білгород-Дністровського викрили зловмисника, що зберігав наркотики. Під час проведення обшуку в помешканні 46-річного мешканця міста міліціянти знайшли та вилучили в нього два пакунки з речовиною рослинного походження загальною вагою 352 грами. В ході досудового слідства встановлено, що на березі лиману цей чоловік знайшов посіви дикоростучих конопель. Зірвані рослини він приніс додому та зберігав їх для власних потреб. Згідно висновку експертизи, вилучена речовина є канабісом, особливо небезпечним наркотичним засобом, обіг якого заборонений. В стані алкогольного сп'яніння та з проникаючим вогнепальним пораненням черева до Кілійської лікарні було госпіталізовано 51-річного жителя селища Шевченкове. Про це лікарі терміново повідомили до райвідділу міліції. Ними було встановлено, що потерпілий біля сільського бару спільно із непрацюючим 45-річним односельцем вживав алкоголь. Останній вирішив показати йому рушницю невідомої марки та калібру, яку напередодні знайшов на околиці. Тримаючи її в руках та не знаючи, що вона заряджена, земляк випадково натиснув на спусковий гачок. Внаслідок цього влучив у потерпілого та завдав йому вогнепальне поранення. Перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, правопорушник злякався та викинув рушницю неподалік місця події. Але де саме, він не пам'ятає. Підозрюваний вже надав правдиві свідчення. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Встановлюється місце знаходження рушниці. Слідство триває. У Білгород-Дністровському готуються до нового свята. Цього разу за участю спортивної молоді міста. За попередньою інформацією, воно відбудеться 28 червня. Про його деталі вам розкаже в наступному сюжеті Ангеліна Савенкова. День молодежи. В Белгороде-Днестровском в этом году решили организовать по-новому. На заседании оргкомитета рассказали, что для этого хотят привлечь представителей молодого поколения. Решили сделать упор на спорт, активные развлечения, которые должны заинтересовать юношей и девушек. Ведь праздник устраивается в первую очередь для них. Тут
кто увлекается машинами, кто-то велосипедами, кто-то мопедами, кто-то занимается какими-то спортивными видами, то ли борьба, то ли карате, то ли другие какие-то виды спорта. Формат праздника пока обсуждается. С этой целью члены оргкомитета собирались уже дважды. Там же рассматривались варианты участия байдарочников, юных десантников, акробатов, каратистов, боксеров, легкоатлетов, кинологов. Также хотят устроить авто-, мото- и велопробеги. В целом обещают сделать красочное зрелище с флагами, яркими отличительными знаками для спортсменов, призами и развлечениями. Будем стартовать с трех разных точек города. Выбран три маршрута, целью которых будет максимально захватить весь город, охватить все жилмассивы. Это улица Солнечная будет стартовать, автомобилисты, и было предложено ребятами с улицы Школьной будут стартовать мопедисты и велосипедисты, которые в дальнейшем разъедутся. Велосипедисты у нас едут по Измельске, да? Да. А мопедисты поедут через улицу Лозова. Завершится праздник на берегу лимана показательными выступлениями, концертной программой в исполнении местных талантов и дискотекой. Дополнительно для гостей Дня молодежи готовят приятные сюрпризы. Отдельные награды и подарки получат непосредственные участники спортивных состязаний. Например, прогулка на катамаранах и теплоходе. Хотелось бы в процессе вот этого концерта, предлагает хозяин кафе «Жемчужина» сделать лотерею. Допустим, 30 билетов, из которых 15 выигрышных, бесплатно лотерея. То есть вы вытягиваете, кто перестал, того, значит, и так получилось. Что он предлагает? Катание на катамаранах, бесплатно, допустим, 2 билета. Там бесплатно 2 хот-дога, бесплатно 2 кофе. Виталий Скиба, руководитель молодежного клуба «Десантник», предлагает включить в программу праздника выступление парашютистов. Людям надо дать то, чего люди давно не видели. Тогда у людей будет интерес. Напомним, ежегодно День молодежи в Украине отмечают в последнее воскресенье июня. Праздник национального масштаба был учрежден более 20 лет тому назад. Белгороднестровские организаторы Дня молодежи обращаются ко всем желающим принять участие в городском празднике. Пока есть время, могут рассмотреть и ваши предложения и идеи. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. Прикордонники Одещини затримали чергову партію контрабандного спирту. Бочки зі спиртом намагалися переправити із Молдови. Прикордонники відділу Кучурган Білгородністровського загону виявили на воді порушників державного кордону в районі одноіменного лиману. Група реагування на катері вирушила на їх затримання. Двоє невідомих, які пливли у двох човнах, помітили правоохоронців. Вони терміново залишили власні плавзасоби та, стрибнувши у воду, зникли на території Молдови. У затриманих човнах прикордонники знайшли бочки, в яких було майже 1600 літрів спирту. У Білгородністровському пройшло святкове богослужіння і хресна хода, що завершилася біля знаменитого цілющого джерела. Присвячені вони були на честь святого покровителя древнього міста, святому Іоанну Новому Сочавському. З цієї нагоди до Білого міста на Дністрі прибув високий гість – митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Докладніше про це вам розкаже в наступному сюжеті Ангеліна Савенкова. Православные христиане собрались сегодня в храме по улице Победы. 15 июня отмечается День памяти святого Иоанна Нового Сочавского. Белгороднестровский неразрывно связан с именем этого чудотворца. Именно в наших краях святой принял мученическую смерть. А по одной из версий, здесь же был захоронен. С тех пор Иоанн Сочавский считается покровителем города. В его честь построен храм, а на берегу лимана был найден целебный источник. В храмовый день в Белгороднестровский прибыл митрополит Одесский и Измаильский Агафан и провел праздничное служение. А накануне вечером Агафангел совершил всенощное бдение в Свято-Успенском Одесском мужском монастыре. Иже херувими тайно образующие животворящие троицы, три святые песни, певающие всякое ныне житейское. Легенды и история гласят, что святой великомученик Иоанн Новый Сочавский жил в 14 веке в городе Трапезунде. Занимался торговлей, плавал в разные страны, был благочестив и милостив к бедным. Во время одной из поездок поспорил о вере с владельцем корабля. Судно бросило якорь у стен Акермана, власти которого исповедовали ислам, а среди жителей было немало иудеев. Затаивший злобу судовладелец донес на Иоанна языческому правителю. Правитель пригласил к себе святого и
принялся уговаривать отречься от веры. Иоанн долго не соглашался, за что был предан жестоким мучениям. Святого нещадно били палками, бросили в темницу, однако пытки не сломили волю мученика. Затем его привязали за ноги к хвосту дикого коня и погнали по улицам города. Один из палачей отсек святому мученику голову, а тело оставили на улице. Той же ночью на месте казни увидели огненный столб и множество светящихся лампад. Три светоносных мужа воспевали священные песнопения и кадили вокруг него. Иудей, отрубивший голову Иоанну Сычавскому, решил, что это местные христиане пришли похоронить православного. В гневе он схватил лук, стрелы и выбежал на улицу. Натянув тетиву, выпустил стрелу, но она не улетела. А сам человек оставался неподвижным до утра, пока не рассказал жителям города о случившемся. Градоначальник был поражен и повелел похоронить святого великомученика с честью в местном православном храме. Однако купец-венецианец, предавший Иоанна, не успокоился и решил выкрасть тело из могилы. Когда ночью раскопывал захоронение, святой великомученик Иоанн явился местному православному священнику. И тот успел спасти святые мощи, перезахоронив их под алтарем. Так они и пролежали в греческой церкви, действующей и сегодня, около сотни лет. От мощей исходили различные чудеса. Сиял свет, распространялось благоухание, многие больные получили исцеление. А позже правитель Молдовского княжества Александр перенес мощи святого Иоанна Нового в свою столицу Сычаву. Сейчас, как и сотни лет тому назад, к святому за помощью обращаются, когда случается беда. Имеется немало свидетельств тому, что происходили чудеса исцеления от слепоты, немоты, паралича и прочих недугов. Согласно поверью, помогает святой Иоанн Сычавский людям, ведущим торговлю или имеющих какой-то бизнес. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. Ось таким чином у Білгород-Дністровському вшанували святого покровителя Іоанна Нового Сычавського. А на сьогодні це були всі новини. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить!